Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс «Голоські кручі». Твоє місто на природі. Вже у продажу. Львів, вулиця Під Голоском. Вітаю, це Західнет новини. Час підбити підсумки подій понеділка, 10 грудня. Чергова провокація. У неділі охорона Личаківського кладовища затримала 4 людей, що намагались пошкодити конструкції біля левів на цвинтарі Орлят. Порушниками виявилась компанія поляків. На відео з камер спостереження видно, як один із туристів підходить до дерев'яних дощок та намагається зняти частину конструкції. Охорона затримала провокаторів та передала у поліцію. У понеділок поляка, який пошкодив конструкцію, оштрафували на 119 гривень та відпустили. Нагадаю, що це вже 5 інцидент на меморіалі Орлят цього року. Спершу у липні тут затримали чоловіка, що пошкодив дерев'яні щити, які огороджують левів. Згодом у листопаді польські фанати з Вроцлава влаштували на могилах фаєр-шоу. Цього ж місяця їхній приклад хотіли повторити 3 польських студентів та їх спіймали. Тоді вони заплатили штраф по 8,5 тисяч гривень. Остання спроба пошкодити фанерних щитів була 5 грудня. Тоді невідомі втекли. Група з 4 молодих людей, це було 2 хлопців, 2 дівчат, один з них фактично вчиняв дії. Він намагався, ця скульптура леви знаходиться в конструкціях, він намагався, власне, одну з тих конструкцій, власне, її так потрохи відламувати. Та, і, власне, в цей момент фіксації порушення, власне, було, туди підійшла охорона, і їх вдалося на місці затримати. Ми збираємося додавати, поки що в процесі розробки цей проект, але я думаю, кілька камер буде додано таких у місцях ймовірного підходу до цих меморіальних комплексів, не тільки, скажімо, польського, але й інших, бо тут на території є 5 меморіалів. На каву, в гості до рідних або ж на IT-конференцію. Львів потрапив до сотні міст світу найпривабливіших для іноземних туристів. Це єдине українське місто, що увійшло до рейтингу. За підрахунками британської компанії Euromonitor International, минулоріч у Львові побували 2 мільйони 700 тисяч іноземців. Хто приїжджає до Львова та яку користь має місто від туристів – далі у сюжеті. Вівторок, кілька хвилин на першу. У львівському аеропорту людно, тут саме приземлився літак із Лондона. Лоукостом летіли й Тетяна та Катерина, мешканки Великобританії. Вперше приїхали відвідати країну, де народились їхні батьки. Ми хочемо побачити все. Хочемо побачити все, що зможемо. Ми б хотіли побувати в оперному театрі, наприклад. Ми просто дуже хочемо побачити Західну Україну. За останній рік кількість пасажирів у львівському аеропорту зросла на 57%. У листопаді минулого року літали 80 тисяч людей, цього року майже 125. Свої послуги тепер надають 2 міжнародні лоукости. Кількість рейсів за рік – майже 16 тисяч. Львів – чудове місто для того, щоб подорожувати з нього далі. Грузія, Польща, Словаччина. І це дуже-дуже гарне місце. Міжнародна організація Euromonitor International склала топ-100 міст, куди приїжджають іноземні туристи. Рахували мандрівників, що перебували у місті щонайменше добу і приїжджали туди відпочити, до друзів або на бізнес-подію. Львів у рейтингу від Euromonitor International посів 80-те місце. Це єдине місто України, що потрапило до списку. Львів обійшов ізраїльський Тель-Авів, німецький Франкфурт і шведський Стокгольм. Попереду ж новозеландський Окленд, марокканський Маракеш і столиця Гаваїв Гонолулу. Топ-100 очолив китайський Гонконг. Торік Львів відвідали понад 2,5 мільйони туристів. Серед іноземних гостей найбільше поляків. Лише туристичного збору минулого року вийшло понад 5 мільйонів гривень. Ці кошти скеровують на розвиток інфраструктури. Та хороший прибуток від мандрівників отримує і приватний бізнес. Туристи в середньому витрачають 75 євро за добу. Тобто це ми так порахували. Порахувавши середню тривалість перебування і порахувавши кількість туристів, ми знаємо, що туристи у Львові залишили близько 615 мільйонів євро.
Та найбільш перспективним у ратуші вважають конференц-туризм. Торік у Львові провели 80 міжнародних подій, топ-теми – наука, медицина, інформаційні технології. Тут Львів теж має свою перевагу, оскільки ми, власне, є такою новою локацією, як для конференц-індустрії, що є такою також доданою вартістю для міжнародних організаторів конференцій. Одна з найбільших міжнародних конференцій Львова – Львів IT-арена. Серед 3000 учасників кожен четвертий – іноземець. Ми підрахували, що сумарний економічний ефект від присутності цих людей у місті – це приблизно 90 мільйонів гривень, ви собі уявіть, за 3 дні. Тобто це не може порівнятися, звичайно, з ніякими макавими туристами. Тому важливо розвивати цей сегмент економіки в місті, тому що діловий туризм, він все ж таки має вищу додану вартість для міста. За статистикою Євромонітор Інтернешнл, за 5 років Львів піднявся на 51 сходинку вверх. Туристів щороку більше є. Це ті кошти, які інвестуються в економіку міста. Малий, середній бізнес активно розвивається, створюються нові робочі місця. Оце є та користь, яку місто має від туризму. Софія Трощук, Ірина Панчишин, Фахрудін Шарафмал та Юрій Котоус. Західнет. Новини. Тарифи на опалення у Львові зростуть з 1 січня наступного року. Таке рішення у понеділок ухвалила Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила керівниця НКРЄ Оксана Кривенко. Вона запевнила, що середній відсоток зростання тарифів в українських містах не перевищив подорожчання газу, а для споживачів бюджетної сфери, таких як школи і лікарні, тепло навіть подешевшало. Що ж до населення, то споживачі Львівтеплоенерго з нового року платитимуть на 17% більше. Новий тариф – 1338 гривень за гігакалорію. Для львів'ян, що користуються опаленням, Залізничтеплоенерго вартість тепла зросла на 19%. Це 1318 гривень за гігакалорію. Перші поїхали. В понеділок до Брюховичів почали їздити 2 великогабаритні автобуси. Вони мають спростити мешканцям селища дорогу до Львова, адже приватний перевізник не міг поратись із перевезенням. Упродовж 3 місяців електрони курсуватимуть туди і звідти в тестовому режимі. Відтак ВТП-1 вирішить, чи додавати на цей маршрут ще більше транспорту. Однак мешканці селища скаржаться, досі не побачили графіка руху великих автобусів, тому можуть його пропустити або ж чекати щонайменше годину. Площа Святого Теодора – це вже не початкова точка руху маршруту номер 8. Про таку зміну попередили оголошеннями, та не всі їх помітили. А чи знали про те, що зупинку переносять на Зернову? Не знав. Про те, що там тепер кінцева, що тільки суто там, то я перший раз чую. То від вас почула. А це вже вулиця Зернова. Саме тут від понеділка зупиняються і малогабаритні автобуси, і 2 великі електрони, які розпочали курсувати до Брюховичів. Тут вони принаймні можуть розвернутися. Це буде краще, коли великі автобуси будуть курсувати. Так? Люди кажуть, що все добре, їм подобається. Тільки питання, чи це надовго. Я думаю, що не вигідно. Це хіба будуть дотаційні маршрути, якщо вони комусь вигідні. Одразу після виїзду із Зернової автобуси зупиняються на Чорновола, щоб підібрати пасажирів неподалік площі Теодора. Ті, хто вже проїхався електронами, обурені. Досі не побачили точного графіку руху цих автобусів. Я як людина, яка хоче голосувати своїм квитком, їхати в гідних умовах, хочу їхати на великогабаритний маршрут. Я не можу цього зробити, бо вона може приїхати через 40 хвилин. Можливо, я прийшла на маршрутку і вона поїхала. І все. У мене цього графіку нема. В міському управлінні транспорту пояснюють, електрони ще не мають сталого графіку, курсують по-різному, вивчаючи пасажиропотік. Сьогодні вони йдуть другим-третім графіком, завтра четвертим-п'ятим і так далі. Для чого це робиться? Для того, щоб ми накатали цей маршрут і вивчили його потребу далі, в які години часові пік, його запускати в Брюховичі. Після першого тижня такої роботи в управлінні пообіцяли сформувати і оприлюднити точний графік руху електронів. Юлія Дента, Роман Миленький, Західнет новини. Фізика, яку можна помацати. У ліцеї «Просвіта» презентували наукову лабораторію для вивчення фізики. Діти можуть дізнаватися діапазон слуху людини, як будувати арки та чому у воді утворюється дірка, якщо ємкість із нею крутити. Виставка мобільна, тож мандруватиме іншими школами міста. Мобільну лабораторію розташували в одній із аудиторій ліцею «Просвіта». Біля кожного експонату уже є охочі випробувати фізичні явища. Тут міняється
це частота. Частота звуку, і ми можемо перевірити, на якій частоті ми можемо чути його, а на якій ні. От. Я ще на... Оце найнижче, здається, на якій я чую. А з допомогою цього експонату і лінз дітям пояснюють тему заломлення світла. Лінза змінює і саме заломлення світла, так би мовити, і змінює, як простими словами, колір світла. Ми недавно вчили заломлення світла, і я вважаю, що показуючи такі наглядні експерименти, воно допомагає більше зрозуміти це все. На якій кривій кулі спустяться найшвидше, показує вчителька фізики на експонаті брахістохрона. Можна спостерігати, що цей шлях, він є найкоротшим, просто тут кулька набуває найбільшого прискорення і вже до фінішу їй лишається найкоротший шлях подолати. Найдовшим це виявився третій наш, так, тому що це є така чуть похила траєкторія. Окрім цього, можна спробувати скласти пазл в окулярах із перевернутим зором чи зібрати у правильному порядку органи людини. Ці, на перший погляд, легкі завдання тренують мозок і зацікавлюють дітей. Це візуальна пам'ять краще в дітей, чим слухова, і воно набагато краще і викликає інтерес дітей до предмета, однозначно. Тому що коли є такі внутрішні органи або навіть скелет, то всі прибігають до нього одразу, оглядають, дивляться. Міні-лабораторія – це частина проєкту Центру науки, який хочуть створити у Львові. За зразок взяли музей науки «Коперник», що у Варшаві. Ми пробуємо зробити ще краще, але оптимальніше коштами, тому що в них це був великий подарок, в тому числі Європейського Союзу. Ну, ми поки що там не є, тому починаємо з мобільних різних пристроїв, але плавно будемо рухатися вперед. Далі лабораторія мандруватиме школами Львова. Ми плануємо, що це будуть дні науки у школі. Звичайно, тривалість перебування в кожній школі вона буде різною. Передбачається, що кожен навчальний заклад опрацює графік проведення уроків з природознавства, біології, фізики, екскурсій навчальних для дітей. Наступного року місто закупить схожі лабораторії. У них пояснюватимуть хімію та мистецтво. Арсен Данилюк, Ірина Панчишин, Володимир Квятковський, Західнет новини. На цьому це усі новини. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читайте на порталі Західнет. Хай щастить! Тут живе тепло, тут живе затишок, тут живуть подарунки. Зустрічай Різдво у Парк Тауер, що на Стрийській, 86. Сміттєпереробний комплекс почнуть зводити навесні. За право будувати завод на Пластовій змагаються 5 учасників. 3 компанії – польська, німецька та грецька та 2 консорціуми – австрійсько-турецький та литовсько-нідерландський. Побудову сміттєпереробного заводу у Львові фінансуватиме Європейський банк реконструкції та розвитку. На його спорудження скерують 35 мільйонів євро, за які рекультивують також грибовське сміттєзвалище. Зараз буде цим учасникам надана тендерна документація, підготовлена нами спільно з нашими технічними консультантами, де визначені всі технічні вимоги до того, що має складатися завод, як він має працювати. Далі рухаємось до комерційної частини, де буде фактично порівняння цінових пропозицій. Після 4-місячного тендеру ЛКП «Зелене місто» впродовж місяця підпише з компанією-переможцем контракт. Після цього компанія матиме 2 роки, аби побудувати комплекс. Він працюватиме за європейськими стандартами. Щороку на ньому оброблятимуть до 240 тисяч тонн відходів. Її сучасний текстиль – це вишивка на фото, встромлені голки і навіть пейзажі з вушних паличок. Марина Наумчук запрошує на виставку «Особиста історія» до галереї Академії мистецтв. Така м'якість, легкість, повітряність і водночас голки. Вони створюють такий контраст між собою. Тобто, чи дійсно хмарка, вона така м'ягенька, хороша, світленька, чи вона щось собі може приховувати. Це перша серія міні-текстилю Марини, яка досліджує себе саму. А отже, кожна людина зможе, споглядаючи, поритися і в собі. У роботах розміром лише 20 на 20 сантиметрів йдеться про любов, біль, недосказаність, відвагу, силу. Цікава й техніка. Марина в текстиль переносила світлини, які робила її подруга Оксана Шпакович. Ніби ембріон, тобто така беззахисність, але тут доросла людина, усюди на фотографіях я. Що тут? То є спина,
І вишивка то символізує, якби вона по хребту, то така сила, і ну якби червоний з самого низу, тобто така життєва сила. Тут же вишивка, ніби дерево життя, вона йде за спини, тобто фігура вона така чиста сама по собі. От, ну і мені подобається, коли текстильні елементи вони продовжуються поза картиною. Спеціально до виставки мисткиня влаштувала тригодинний перформанс червоною ниткою, що символізує кров, любов, життя. Марина на самоті вишивала величезне полотно з заплющеними очима, а відео транслювала в соцмережі. Через те, що вона заплющеними очима, вона ну абсолютно непередбачувана. Ти не знаєш, що вийде, ти не знаєш, де ти шиєш. Така алюзія на життя, що ми в житті теж не завжди знаємо, куди ми рухаємося, що ми робимо, до чого це призведе. Це третя персональна виставка Марини Наумчук. Її роботи бачили в Польщі та Австрії. А вже цієї суботи дівчина запрошує охочих сюди ж на зустріч порозмовляти про назви її доробків. Оксана Снишин, Володимир Квітковський, Західнет, новини. Останні домашні дуелі під завісу року. Львівська галичанка двічі зустрілася із броварами. І в першому поєдинку каменя на камені не залишила від суперниць, розгромивши їх із рахунком 43-13. У стартовому таймі другої зустрічі Василь Козар випускає в бій зовсім юних галичанок із резерву. Серед них яскраво виділяється досвідченіша Тетяна Поляк, яка диригує грою на паркеті, не раз страхує і підказує юним колегам. Спершу команди йдуть доволі рівно, однак наприкінці тайму господарки все ж втікають у відрив. І на перерву йдуть із перевагою у 10 м'ячів – 19-9. Я просив одну дівчат, бо грати без помилок, старатися статистику якусь таку підтримувати. На жаль, сьогодні знову від Дмитришин і Козак вийшли, зробили перші помилки. І мені дуже важливо, щоб ми з самого початку гри володіли ініціативою, старалися грати без помилок. Усю перерву коуч гостей дуже активно пояснював своїм гравчиням, як чинити опір чотириразовим чемпіонкам України. Однак бажаного результату це йому не принесло. Тим паче Василь Козар випустив на паркет головну ударну силу – членів національної збірної. Видно, все-таки не справилися з тягаром відповідальності проти чемпіона. Я колись був гравцем, я знаю, це дуже важко. Не справилися, вроді би казав, настроював, здається, правильно, але злякалися. От чесно злякалися, ні одного видалення не було в тій команді, значить не розбивалися десь. Ото було для мене тривожно. Відтак, між суперницями усе більше зростає прірва у рахунку. Львів'янки феєрять на майданчику на втіху фаната. Під завісу поєдинку галичанки буквально розстрілюють ворота гостей із Київщини і громлять бровари із відривом лише на кілька м'ячів меншим, ніж у попередній дуелі – 38-15. Вони всі молоді гравчині, тим більше ще й недосвідчені, але видно, що в них є таке бажання, характер, що незважаючи на те, що дійсно вони ще, ну може трошки бракує ще їм досвіду і сили трохи, але все одно вони борються, вони обігрують, стараються, не здаються до самого кінця. На жаль, команда броварів, ну, скажімо так, слабо захищається, тому розіграти якісь комбінації чи старатися щось грати таке занадто розумне було б смішно. І тому, звичайно, кожен проявляє якусь свою індивідуальну майстерність. Відтак, без зайвих клопотів, чинні чемпіонки України продовжують очолювати таблицю жіночої суперліги. Марічка Кулачковська, Роман Маленький, Західнет новини. Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проєкт «Парус Сіті» на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на «Парус Сіті» відео.
все до свят і ще й заощадити. Соціальний Галицький ярмарок має що порадити. Завітай на вулицю Зубрівська, 1. Сучасна діагностика починається з аналізів. Точні аналізи роблять в ЕСКУЛАБ. Обирай досвід та інновації. Будь впевнений, зроби аналізи. Медичні лабораторії ЕСКУЛАБ.